Відвідати новорічні локації та заходи у Запоріжжі можна у незламному хабі та філіях Центру культурних послуг. Про це розповів начальник управління культури міськради Олексій Максименко. За його словами, вони працюватимуть до кінця року. У палацах культури будуть влаштовані такі майстерні, де діти зможуть взяти участь в інтерактиві та власними руками виготовити якусь прикрасу. У незламному хабі в нас буде тривати новорічна вистава «Крісмас круїз». Вона інтерактивна, дуже яскрава. Частина декорації знаходиться біля Палацу культури «Хортицький» і біля Палацу культури «Заводський». Теж працюють такі святкові невеличкі локації та фотозони. Цьогоріч гроші із міського бюджету на новорічні заходи та місця їхнього проведення не виділяли. Для декорування Запоріжжя використали ілюмінацію та іграшки, придбані у попередні роки, сказав Олексій Максименко. А головну ялинку встановили не на вулиці, а в бомбосховищі незламного хабу. Для її оформлення залучили волонтерів. Цього року опитування не було і не розглядалось питання встановлення міської ялинки, як це було зазвичай на площі Маяковського. Поясню, чому. Є рішення Ради оборони Запорізької області стосовно проведення культурно-масових заходів. І першим пунктом йде, що усі масові заходи мають проводитись в приміщеннях, які мають укриття або безпосередньо в приміщеннях укриттів. Взагалі, отут мені подобається, і всередині, в орбіті, хоч якась віддушина і радість, особливо для діток. По проспекту проходиш, проїжджаєш, то на душі веселіше, особливо після того, як послухаєш новини, побачиш оце все жахіття. Чи доречно сьогодні прикрашати взагалі місто? Я хочу сказати, що це слово «доречно» чи «недоречно» може не повинно так стояти дуже глобально. Може, в таких масштабах занадто? Занадто, то не треба. Але діток треба радувати. І людям трошки треба, щоб трошки душа відпочивала.